6 червня 2019 року Верховна Рада ухвалила Закон України про фахову передвищу освіту, який закладає основу її розвитку. Цей документ стосується інтересів мільйонів українців. Близько 400 тисяч студентів, які навчаються у коледжах, їхніх батьків, понад 40 тисяч педагогів та сотень тисяч роботодавців. Коледжі сучасні, а також професійно-технічні навчальні заклади, які уже зараз багато де перетинаються і пропонують однакові освітні програми одних і тих же самих рівнів. Коледжі часто пропонують кваліфікованих робітників програми. ПТНЗ пропонують часто програми молодших спеціалістів. Вони будуть в паритетних засадах однієї системи професійної освіти. Що передбачатиме система професійної освіти? Заклади, чиї випускники користуються попитом на ринку праці, матимуть сильні позиції у новій системі професійної освіти і відповідну підтримку з боку держави. На виході після здачі кваліфікаційного іспиту, який зараз вже існує, студенту присудять професійну кваліфікацію. Тобто буде легкий вхід, легке ліцензування, відкриваємо освітню діяльність на такому-то рівні професійної освіти, навчаємо. Далі людина підходить до квалів іспиту. Якщо його складає, їй присвоюється професійна кваліфікація. Вона йде на ринок праці. Так само, до речі, як зараз медичні коледжі, колеги. Медичні коледжі мають по завершенню навчання крок М. Це і є кваліфікаційний іспит. Ось те саме фактично чекає всі інші заклади, всі інші освітні програми спеціальності. Виходимо через кваліф-іспит, підтвердили, прекрасно, на ринку праці працевлаштувалися. Коледжі та ПТНЗ мусять стати привабливими закладами. Ще одна теза озвучена Єгором Стадним. Тому держава починає витрачати кошти на рекламу цієї освіти. Міністерством освіти і науки визначено основні показники ефективності. Серед них – збільшення привабливості професійно-технічних навчальних закладів і коледжів та збільшення відсотку випускників шкіл, які йдуть у такі заклади. Бакалавр прокормить чи не прокормить – нема впевненості. Але токар його точно прокормить. Тому наш сигнал такий, ці люди, які будуть вагатися, куди йти, до університету чи в заклади професійної освіти, мусять чітко розуміти, що заклад професійної освіти на сьогоднішній день часто дає більше можливостей і заробітку на ринку праці. І це гарантія стабільності, благополуччя в майбутньому як для молодої людини, так і для родини. Фаховість, тобто вміння практичного застосування навичок, сьогодні набагато більше у попиті в Україні, ніж вища освіта. До прикладу, наразі на ринку праці затребувані інженери, працівники сфери інформаційних технологій, виробничі спеціальності, на противагу надлишку економістів, юристів тощо. Наша ціль – це вихід працівників на ринок праці. І нас не буде задовільняти, якщо ці випускники одразу ж просто-напросто вступають до університету. Тому що, чесно кажучи, я не бачу тоді різниці, чому людина не пішла одразу до університету на бакалаврат. Будемо вітати такий підхід. Людина закінчила заклад професійної освіти, отримала професійну кваліфікацію, попрацювала на ринку праці, мотивація наросла, усвідомлення наросло, з'явилося чітке розуміння потреби здобуття вищої освіти і пішла через кілька років здобувати вищу освіту. Критично ставимося до сценарію, коли ми просто вступаємо в 9 клас, закінчимо 9 клас, точніше, вступаємо до закладів професійної освіти, здобуваємо, наприклад, молодшого спеціаліста і далі на другий курс на бакалаврат. Який сенс в тому, що ми не пішли на бакалаврат одразу? Ну, раніше існував, що ми обходили ЗНО, але на сьогоднішній день вже ніхто не обходить ЗНО. Єгор Стадний каже, у міністерстві вітають, розуміють особливості та підтримуватимуть медичні, мистецькі і педагогічні коледжі, адже їхня освіта здебільшого краща, ніж яка дається у вишах. Проте наразі мережа профтехосвіти не відповідає сучасній потребі, адже чимало закладів, де менше студентів, ніж у школах. Це створює економічно неефективні освітні програми та витрачання бюджетних коштів.